Як на мою думку, мені здається, рятувати треба весь народ, треба рятувати економічне становище, яке склалось на сьогоднішній день в країні. От і все. Ну, мабуть, позитивно, тому що свята саме не вистачає нашому народу. Як ви вважаєте, кого і від чого сьогодні треба рятувати? Треба людей рятувати. Від чого? Від цього. Від нищети, від голоду, від того, подивіться, скільки людей сидять і просять гроші, скільки людей хворих, скільки немічних. Дуже велика кількість людей звертається. Притому люди стараються і обманути. Ну, це не можна сказати, що всі люди правильно приносять нам довідки про доходи. І приходиться людей повертати, додаткові документи доносили, щоб... Це ж не хорошо так. Об'явити по радіо, об'явити по телевізору, об'явити, підняти людей на ноги і зробити з людей кого? Кого зробити з людей? Ці запрошення видавались через театр для того, щоб упорядкувати, захід в сал. В зв'язку з тим, що надзвичайно багато сьогодні прийшло на зустріч з Анатолієм Кашпіровським, та щоб уникнути якихось непередбачуваних ситуацій, щоб не трапилось якоїсь біди, ми приймаємо рішення відмінити сьогоднішній виступ Анатолія Кашпіровського. Які кавуни згниють у них на ринку, вони викидають все мені на грядку. Згниють у них помідори, теж в мене на грядки. Весь мусор, який там у них, якщо ви знімете, отам стоять два контейнери. Ну, не два, а чотири. Весь той мусор з контейнерів, весь вилітає мені. Вони його не закривають толком. І весь мусор ота з тої сторони, ну, невозможно, скільки того мусору там. Так само зробили у нас тут, ну, я не знаю, як сказати, півбар. Весь мікрорайон приходить і п'є водку. Мусора там, ну, невозможно, скільки багато. Тож мені, ну, мені примушним не платять за це, за ту лишню таку роботу. І мені просто жалко своїх рук. Не тільки МЖК це касається, це треба нам Кривицького, щоб він проглянув нашу територію, що у нас по подвір'ї робиться, побиті дороги, обламані дерева, територія загажена. Роблять пахощі, йдуть в ліс, напльовують. Планки зривають, счетчики ворують, гадять всякими туалетами, жити тут не можна. Вечором, коли виходиш на вулицю, підлітки стоять і перестривають, хто йде в магазин, аби гроші скоріше витягти. Ну, взагалі-то, участковий, по-перше, хай прийде і подивиться, що тут робиться. Я не знаю, він, мабуть, тут і не буває, цей участковий. Ну, а желательно, щоб він хоч трохи приходив і дивився на цей будинок, іменно на тих алкоголіків. Ця проблема буде і нас чекати, особливо Волинь, це прикордонна область. Зараз є дуже лібералізуються правила визнання дипломів, практично їх визнають повністю. Це вже Чеська Республіка, Польська Республіка, їхні фахівці їдуть на захід, наші будуть їхати туди, ми повинні до того готуватися. По оплаті праці розглядається на рівні держави, ну, радикальних змін, звичайно, в умовах нашої економіки чекати важко. Забезпечення житлом медичних працівників, придбання цього житла за кошти місцевих бюджетів – ми повинні робити і закріпляти таким чином фахівців на роботі. Понімаєте, що я приїхала, я навіть не мала часу попоратися, ні коням, ні корові, бо в мене в дочки свадьба, то я, в мене другі просто проблеми були, я того всього не до того. Я в хату на пару хвилин і поїхала знову, бо зовсім другі проблеми рішати. Кажу, з Луцька привозили, я не знаю, де вони брали тоді. Ви бачите, навіть на боці пише Луцьк. Ну, то ви знали, що вони тут роблять, чи ні, скажімо? Знав. Ну, це ж біда, знаєте, чорна біда. Знаю. Та мені то його. Пару рублів дадуть, я піду нап'юся. П'яний постійно. А яка відповідальність, знаєте, за це? Ні. Ви довго чекали до цього дня, і цей день врешті-решт прийшов. Це в черговий раз підкреслюється турбота держави про своїх громадян, про людей, які, за яких держава повинна дбати, за яких держава повинна не забувати, і яким повинна надавати і шану, і свою допомогу. Чекали довго.
трохи, 12 років. Сам дідусько не буде їздити, буде їздити син. Я ж дав цю машину 15 років, але ж воно ще хоч 5 років назад, раніше отримати, але не було змоги, хто я знає, але спасибо державі, що нас і зараз обезпечили, дали нам машини. Хоч трохи то, хоч не я поїжджу, а внук поїздить. 15 років вже, як мене комісія комісувала. 14 років, як я вчилася на шофера. Тут же в Луцьку вчилася, жила в домі престарелих, 6 тиждень вчилася, а так її до сих пір не могла дождатися. Сьогодні визначається 75-та річниця цього страшного лихоліття, коли московська навала нищила наш народ. Це був відкритий, планований геноцид. Свій час символізує страждання людей, яким заборонялося, як ви бачили це в образі, заборонялося сама така, будемо сказати, проста річ доторкнутися до хліба. Я не вірив своїм очам, що так може бути. А от такий день, і зараз на сьогоднішній день я зібрав свідчення по Володимиро-Волинському районі цих людей, які жили там, тоді, на Східній Україні, біля 70 людей. Я народилася в селі Миколаївці Харківської області, на Лівобережній Україні, багатодітній сім'ї. Сім'я наша складалася з 10 чоловік. Батьки працювали в колгоспі, працювали тяжко, але зводили кінці з кінцями. І, як кажуть, на столі був хліб, а іноді ще й шклянка молока. Він загріб останнє запічка. У горщику стояла фасоля і горох на насіння, а на сволоку на стелі висіло кілька качанів на насіння кукурудзи. Він легенько, того, що він високий, дістав, жбурнув це все в мішок і, як кажуть, забрали все до нитки. Мама дуже гірко плакала. Чим же я буду садити город? Але вона й не підозрівала, що воно їй може і буде непотрібне. Коли людина лежала, як колода, а з ніг і з рук там і текла сукровиця така. Ранком я прокинулась від голосіння мами, яка почала приказувати сину мій. Стаціонар потрапила молода жінка, яку не вдалося врятувати. І банальна причина знову ж таки, яка. Жінка звернулася за медичною допомогою буквально через тиждень від свого захворювання. Випробувавши на собі всі, як кажуть, медикаментозні засоби, які рекламуються засоби масової інформації, які є в аптечній мережі. От. Практично вона прийшла в стаціонар на прийом. І вона там вже стала так свідомість. Реанімації в країні було нічого не допомогти. Я взагалі тільки в цю першу зайшла, але дочка об'їздила весь центр, там і старий ринок, ніде нічого немає. Я вже штук з 5 чи 6, мабуть. І що, немає ніде ліків? Немає тих, що мені треба. Флобін і пов'язок немає ніде. Кажу, противірусних препаратів немає. Розпродали всі такий наплив, зараз просто нічого немає. А протизастудні є. І не обов'язково людям всім підряд, якщо тільки захворів, чихнув, йти в поліклініку, бо це також завалимо роботу поліклініки, в тролейбусі поліклініці заразимо людей, треба все повинно бути соєрзмірно. Хвора людина викликає на дом лікаря, слава Богу, є телефон і так далі. Сусід Рублюк купив хату без нічого, тільки був один зруб. І коли він почав заселятися, оформлятися, значить, почав будувати на території, на дорозі сараї, забори, без чиєї-небудь вказівки, без всяких документів.
І самовільно зараз дорога з 10 метрів, яка була, стала практично після захватів 4 метри. У мене нема 20 метрів, тільки 18. У мене є план, що виданий сільською радою, 20 метрів, а у мене тільки 18. От я тих 2 метри хочу забрати, бо мені не хочуть приватизувати. Оскільки ніхто не може це питання вирішити, у нас завжди міліція на всі случаї. Завжди всім поможе, прийде. І все, що нам остається, ходити, дивитися. Чоловік хоче додому доїхати, треба землю засипати йому. А я відчуваю, що це може бути той з трактором приїде, а це чоловік з палкою буде ходити, і відповідно, чим воно закінчиться, самі розумієте. Все таки актів земельних на земельні ділянки сусіди ці не мають. Ну і я вважаю, що там між повинна бути дорога. Я думаю, найближчий тиждень є в нас архітектор, є земельний відділ, і буде так поставлена крапка в цій всій історії. І всі камери на вас. Всі камери на Богдана. Присутні тут, напевно, забули, яким був колись цей вокзал, який знаходиться за нашими спинами. І ви бачите, яка красота сьогодні знаходиться перед нами. Просто радуюся, що на кінець в нас в Луцьку став такий гарний вокзал, я відпрацювавши тут 28 років, і на кінець, пішли на пенсію, зайшла сюди, подивилася, і радуюсь за своїх колег, що на кінець вони в гарних таких умовах будуть працювати. Подивіться сміливо тим, що сидять в коридорі, які відпрацювали все своє життя, які зараз інваліди, які немічні, які по 92 роки, які, ну, дивитися без печалі не можна на них. Скільки вам боргують? 25 тисяч. Ну і з тими виходить 28. На що вам потрібні ці кошти зараз? На лікування. Гроші йдуть без кінця на ліки. Як ви думаєте, міська рада чимось вам допоможе? Ну, надіємося. Бо вже, от, надіємося, бо ж все-таки депутати, вони ж повинні щось таке вже вирішити, якісь питання. Ми ж за них голосували. Пан Іван Ржук, який володіє підприємством «Люгласа Львіжа», мабуть, теж для вас знайомі персони. Це є брати Ковбаки, які володіють Луцьким ясокомбінатом і ще купою різних підприємств, закладів, активів і таке інше. Це є Василь Токарський, він теж людина не ховається, балотувався в мери, балотувався в депутати обласної ради, тобто знаходив гроші на передвиборчі компанії, таке решта, ні копійки банку не платить. І в нас є ще боржником компанія, яка фактично контролюється Сергієм Мартиняком, який наразі є депутатом Верховної Ради. Кому наш будинок належить? Бо нас відправляють, ми дзвонимо в ЖЕК, ЖЕК відправляє у нас до Луцьктепло, Луцьктепло відправляє нас в ЖЕК. Хай Луцьктепло і електромонітурує, з'ясують свої борги і питання, а ми чому повинні бути заручниками цієї ситуації? І це з року в рік така ситуація повториться. Ніякого, як говорить, зрушення з цього місця немає. На фронті мерз 3 зими, а зараз я не знаю, 3 зими я вже не переживу. При холоді такому. Готовилися ще з літа, Романюк виступав, що готовимося до зими. От підготовилися, результат. Дитина вдома півтора місяця, в кімнаті 15 градусів тепла і не знає, що робити, чи дитина буде хворіти, чи не буде. Міська рада нас раніше запевняла, що ми переведемо ваш будинок на індивідуальне опалення. Кошти, які були виділені на цей будинок, на побудову котельні з індивідуального опалення, десь в міській раді, як говориться, потерялися, образно сказати. Хлопці на сході мерзнуть в окопах, знаєте, в них там свій фронт. Вони воюють за те, щоб наша країна була ціла, щоб, можливо, помінялася система, щоб це хабарництво зникло, ця незрозуміла схема, хто кому платить, ця корупція, розумієте. У нас тут свій фронт. І принаймні в нас це кожної зими. Це вже третю чи четверту зиму в нас такі катавасії відбуваються. Хто, кому, що винен, незрозуміло.
приїжджає бобкат, люди стоять і починають щось робити. Ну, я спитав, що тут буде, ну тут ми дорожку розширяємо, все. Я думав, що це все узгоджено, що це все вирішено, на якихось рівнях на це. Оказується, що це пряме порушення всіх норм, самоуправство. От вони загорожуються, мешканці цього будинку загорожуються, і видно, вони собі тут щось рішили і... Цей прохід, видно, закрити хочуть. Забор ми побудували самі за свій кошт. Вони он вирізали з секції, де вони їх діли. Це просто, я вважаю, що це кража. Вони хочуть зробити, закрити свою територію наглухо, щоб ніхто не ходив. А за рахунок нашої території хочуть зробити дорожку, щоб з тих сусідніх будинків всі сміття виносили через нашу територію. Ці люди, вони не хочуть ні з ким говорити. Я вже з ними мав конфлікт. Вони нам зробили вивід води на нашу територію, а зима, сніг, дощ, і нам вода йде в підвал. Ордери на земельні роботи таки не видавалися. Як мені було відомо, сьогодні знову продовжили ці будівельні роботи на цій прибудинковій території, незважаючи на те, що була видана така заборона. Я голова СББ, але я б так не робив. А як це так, що голова СББ не згідний і попробував? А я не вирішую сам, нас вирішують збори. Я думаю, що всю мотивацію вони можуть знайти всередині себе. Просто потрібно приділити час, тому що ніхто ззовні не може насправді казати, як людині жити, що її робити. Тому той, хто пройшов війну і хто бачив, він знає набагато більше. І потрібно просто самому розібратися в собі, визначити пріоритети і рухатись далі. Я на своєму прикладі, я не знала, чи в мене це вдасться, але я пішла ва-банк. Я от взяла і спробувала те, що я хотіла робити по-справжньому. І зараз я можу казати, що це реально. Треба йти до кінця, пробувати, і все воно вийде. Ну, приклад людей показує, що без ніг, без рук вони показують результати, добиваються своїх цілей і все добре. Те, що в нього в бігу перше місце і золота медаль, то ми дуже раді. О. Ну, старався. О, бо я колись його навіть питалася, як воно кинікав сину, а може ти не поїдеш, може, ну, страшно мені. Для мене було то дуже далеко і я дуже переживала. О, мамо, ну для чого ж, я каже, старався, ото все робив. Ну, все, вже не було в нас запитань, ми вже навіть... Не могли нічого йому заперечити, чи то таки бажали йому щастя, успіхів, всього, щоб його там ангел-охоронець уберігав. Не очікував, я як вже з виходу з самоліту, з літака, я вже знав, що вони тут. Як вийшов, стрів, дуже був радий, здивований. Як ви розказуєте, що вже там 7 чоловік, мені, наприклад, невідомо, бо це земельна ділянка в межах села. Як, крім наших депутатів, може хтось там взяти ту землю? Як вона може дати? А за гроші. Ну, що ви розказуєте? Що ви розказуєте? За межами то друге діло. А в межах села? Я не впевнена. То ви вирішіться як? Або даємо декілька чоловік по 2 гектари, а остальні що? А остальні підуть з тими заявами, бо ми їм напишемо в прокуратуру, бо ми відмовили. Вони порахували, видали нам по 1,5 гектара землі, але дійсно, як вийде, що там вже роздана земля і осталося 7,5. І нам дадуть по 50 сотень, і більш ми не будемо мати право приватизувати ще, бо так більш каже, немає тільки в одному місці. А як відвоюємо ми ще землю і останнім людям дадуть по 2 гектари, і вийде, люди будуть бунтуватися того, що дали нам по 50 сотень, а тим по 2. Це нереально.